9 березня українці вшановують пам'ять Романа Шухевича. Головнокомандувач УПА загинув 71 рік тому у бою з радянськими спецзагонами поблизу Львова. Навіть мертвим він викликав жах у представників тоталітарного режиму і завжди залишиться прикладом для нових поколінь борців за свободу і незалежність України. Про це заявив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, покладаючи квіти до монумента видатного повстанського воєначальника. Декілька років тому саме тут ми відкрили цей пам'ятник, щоб вшанувати пам'ять Романа Шухевича. Також був перейменований ліцей імені Романа Шухевича, який є позаду. Я вважаю, що сьогодні це наш обов'язок, нехай в такому онлайн-режимі, в такому короткому слові, вшанувати пам'ять цього героя, завдяки якому ми маємо сьогодні українську державу. До акції вшанування пам'яті видатного політичного і військового діяча долучилися також ліцеїсти закладу, який носить ім'я Романа Шухевича. Коли нам сказали, що наша школа буде називатися іменем такої видатної персони, це нас дуже якось надихнуло, оскільки на уроках історії ми поглиблено вивчали життєпис Романа Шухевича, оскільки наш заклад знаходиться на його вулиці. Чому потрібно вшановувати? Я вважаю, це просто необхідно. Кожен українець повинен знати Романа Шухевича за його заслуги, оскільки він був головнокомандувачем УПА УУН. Це такі, мені здається, історичні події, які мають вкластися в пам'яті кожного українця. Зі смертю Шухевича боротьба УПА не припинилася. Останній відкритий бій збройного підпілля ОУН проти оперативної групи Тернопільського УКДБ було зафіксовано 14 квітня 1960 року, а останній повстанець дав бій кадебістам у 1967-му. Вважаємо для себе обов'язком пам'ятати про тих людей, які боролися за Україну, які робили конкретні кроки для того, щоб Україна утвердилася як держава, щоб стала незалежною. І сьогодні ми, живучи у вільній країні, висловлюємо цю шану Роману Шухевичу і всім його послідовникам.